Мітинг на площі Перемоги у Лисичанську. 250 співробітників ПАТ «Лисичанськвугілля» сьогодні вимагали виплатити борги із заробітної плати, які накопичуються з грудня 2015-го. На тепер працівникам вугільного підприємства заборгували майже 145 мільйонів гривень зарплати. У чому причина, дізнавалася наша Анастасія Дашко. Не защищаются права и свободы человека и гражданина в части своевременной выплаты заработной платы. Забезпечити їхнє право на повноцінну зарплату вимагають 250 працівників ПАТ «Лисичанськвугілля». Розповідають, борги накопичуються 2 роки. Зарплату отримують частинами. Долг дуже великий, я його навіть не вважаю. Ну, який у мене долг? У мене жена працює на шахті, я працюю на шахті. Вони виплачують вже 2-й місяць в повному об'ємі. І ще залишилися за 15-й годах куски. Ми не пам'ятаємо, коли останній раз ми отримали цілком зарплату. Це настільки давно вже було. От, ну, на даний момент, от останній раз нам давали кусочок 3 ноября, от небольшой кусочок. Ті люди, які зараз знаходяться від шахти в АТО, не отримують денег взагалі. На підприємстві працює майже 4 тисячі людей. З них понад 700 у так званій непромисловій сфері – дитячі садочки, їдальні, бази відпочинку. Саме ці співробітники, кажуть, у вугільному профсоюзі зарплату з літа не отримували взагалі. Нам зарплату не платять вже 2 роки. От. Є такі сім'ї, у яких немає мужей, і люди та саме голодують. Просто нічого дати, навіть дітю та саме. Діти просять кушати, а нічого давати. Давали в октябрі місяці 200 гривень. Це можна прожити на ці 200 гривень? У нас задовженість по заробітній платі сложилась недоплачених 20 місяців підряд. Ця сума 144 мільйона 866 тисяч гривень. А якщо говорити о групі трудящихся, яку називають непромисловою або вспомагательною групою трудящихся, при фонді оплати труда 5,5 мільйона гривень, то ці люди не отримують заробітну плату вже 4 місяці підряд. Директор з економіки та фінансів ПАТ «Лисичанськвугілля» Сергій Кодацький пояснює, гроші на зарплату шахтарям частково компенсує держава. Цьогоріч підприємство отримало 228 мільйонів такої цільової допомоги. Іншим працівникам платять з прибутків за видобуте вугілля, а за нього держава не розрахувалася в повному обсязі. В августі ми обгрузили на 1 383 000, отримали 18 351 000, тобто отримали більше, дозволило виплачувати заробітну плату. То послідуючим йде сентябрь, 6,5 мільйонів, взагалі нічого не отримали, нуль держави постачання. Следующий месяц, октябрь, 14 миллионов отгружено угольной продукции, 1 900 000 получено. Ну и в ноябре я останавливался на тех цифрах, уже вам говорил, 27 и там 5 миллионов мы получили. Попри це, додає Сергій Кодацький, підприємство планує видобувати більше вугілля – до 30 тисяч тонн на місяць. Та для цього, каже, треба, щоб держава підтримала, профінансувала будівництво додаткових штриків на шахті Мельникова. На це потрібно 2,5 мільйона гривень. Анастасія Дашко, Андрій Бригидер, «Подія».